Українська земля безкрай та безцінна. І щоб вона вродила для тебе, а не була предметом корупції та сумнівних схем, Фонд державного майна України створив земельний банк, який налічує 800 тисяч гектарів державних земель. Земельний банк дозволяє взяти в оренду сільгоспугіддя у безпечний спосіб на прозорих онлайн-аукціонах. Тепер будь-хто зможе взяти в оренду землю та побудувати свій аграрний бізнес. Інвестуй у власне майбутнє та розвивай аграрний потенціал України. Подробиці на сайті земельного банку.